До нашого ефіру долучається танцор, офіцер окремого загону Крила Омеги, центру спеціального призначення Нацгвардії. Вітаємо вас. Вітаю. Знаємо, що ви проводите збір. На що саме потребуєте допомоги наших глядачів? Так, дивіться, проводимо збір на системи РЕП та на дрони. Я, так як зараз є нагайна потреба саме в цьому, бо ворог дуже сильно використовує дрони, якби для того, щоб забезпечити збереження особового складу, ми намагаємось також розвиватись і брати найкращі системи РЕП, і так само для роботи вибираємо найкращі дрони. Той момент, коли крилам потрібні крила, і тут дуже проста історія. Ще раз не втомлюся пояснювати або роз'яснювати, або акцентувати на тому, що ні, це не офіцерам, це не військовим, це не представникам сил оборони потрібно, щоб у них були дрони і реби. Це нам і з вами потрібно. Бо чим більше є у них оцього залізяча там на фронтах, тим більше шансів, що ми залишаємося тилом, в тому сенсі, що тилом. І той момент, коли ми маємо з вами чітко розуміти, панове, що тил – це не просто відпочивати, а тил – це забезпечувати ту саму підтримку обома руками, спиною, плечима, чим завгодно, тим, хто нам створює сьогодні, аби було завтра. QR-код, номер картки. Не зупиняємося, все дуже-дуже просто. Мінус одна кава, прошу дуже. І я особливо вдячна тим донатам, які по 20 гривень, по 18. Найменший донат за всю історію наших зборів був 8 гривень. І це найдорожча історія. Це те, що людина мала на картці і переслала. Вдячні вам. Ну і, власне, будемо вдячні, якщо ви зорієнтуєтесь і зараз теж допоможете зібрати, бо мета – мільйон гривень. На що конкретно потрібні дрони? Які цілі попадають в перелік тих, які вже уражені дронами? Чи це виключно для спостереження? Як в вашому підрозділі? Дивіться, ні. Дрони в нас використовуються як для розвідки, так само і ми використовуємо FPV-дрони для того, щоб уражати ворожу техніку, яка зараз на нашому напрямку трошки менше їздить, ніж нам, напевно, хотілося би. Але якби також її знаходимо. Інколи залітаємо і далі, ніж вони хочуть. І якби ми могли би. Але виходить інколи залетіти дуже далеко. Стосовно ситуації на Запорізькому напрямку, скажіть, будь ласка, чи вдається ворогу просуватися на якихось ділянках і наскільки багато сил ворог відвів від Південного фронту для того, аби задіяти на інших ділянках? Ворог відвів деякі сили невеличкі. З приводу просування я б не сказав, що у них щось виходить. Ми їх стримуємо. Ситуація стабільна. Так, ворог намагається пересуватись малими групами, робити невеличкі спроби штурму, але це все невеликі групи людей, по 6-8 військовослужбовців, не на техніці. Вони пересуваються на легкому автотранспорті, таких як багі, мотоцикли, але ну, в них це не виходить. Ми їх починаємо бачити і відпрацьовуємо. Резерви, які росіяни підтягують по всіх лініях фронту, як виглядає те, що ви бачите по той бік лінії розмежування, хто, яка кількість, можливо, якість, можливо, склад і що змінюється? Ну, дивіться, на Запорізькому напрямку підтягування сил майже не було, насправді. Вони на побільш степені забрали деякі угрупування свої звідси. Залишились ті майже всі, хто й були. Є там деякі підрозділи, які заїхали, але це вже підрозділи, які саме спеціалізуються саме на дронах. То якраз чому ми збираємо на реби, тому що заїхали їхні ПВ-шники, які там працюють. А щодо результатів роботи операторів FPV-дронів ворога, загалом, наскільки багато дронів вони можуть запускати і які особливості тактики застосування цього виду озброєння? Ворог застосовує FPV у великій кількості, в них їх дуже багато насправді. Вони їх застосовують як нічними, так і денними. Нічними вони патрулюють дороги, патрулюють посадки, завжди шукають наших військовослужбовців.
Тому ми максимально намагаємось вести скритне пересування. Так само реп-системи, які ті ж самі рюкзаки, дають нам змогу зберегти собі життя і виконати поставлену задачу. Коли ми говоримо зараз про реп, я нагадаю про наш збір, і маємо 10 тисяч гривень, які вже крапнули на рахунки. 15, подякую, що виправляють мене наші редактори, 15 тисяч гривень. Ну, власне, мета мільйон, панове, не зупинімося. Чому? Тому що РЕБом нашпиговано все те залізяче, яке росіянці везуть з собою поближче до лінії фронту. І так, ми не будемо брехати, воно у них працює доволі потужно і доволі якісно. Що бачите з того боку, що, можливо, можна запозичити нам і де не дотягуємо в питанні РЕБ просто зараз? Ну, я б не сказав, що ми не дотягуємо. Наші системи РЕБ вже також працюють на високому рівні. Ми їх використовуємо і так, як і рюкзаки, так і системи РЕБ, які ставляться на машини, так само, як і використовуємо РЕБи, які в нас стоять у хлопців на позиціях. Воно все працює, але це техніка, і буває таке, що вона виходить з ладу. Тому інколи потрібно, щоб стояв якби запасний, котрий в будь-яку хвилину можна підключити, і це збереже життя нашого особового складу. І давайте проговоримо про рекрутинг, да? Тобто йдеться про вакансії, про потреби ваші у підрозділу. Хто потрібен, кого маєте з надлишком, кого чекаєте і хто, можливо, стоїть в черзі у вас в підрозділ? Дивіться, так, ми зараз проводимо набір військовослужбовців, так само ми пропонуємо і потрапити до нас громадян, які ще не є військовослужбовцями, проводимо відбір зараз на пілотів. Пілотів FPV, пілотів Мавіків, водіїв, саперів, всі бажаючі, хто хочуть потрапити до нашого підрозділу, ви можете в телеграм-каналі у нас є телеграм-канал «Крила Омеги», ви можете додатись, подивитись на заявочку, подати в Google форму, і наші люди з вами зв'яжуться. Ну, наостанок хочу вас поцікавитись з приводу шеврону, який у вас на грудях, на якому написано «Танцюй». Мандруй. Звідси не бачу. Мандруй, стріляй, люби. Мандруй, стріляй, кохай. Чому він вам так подобається, що ви носите його майже біля серця? Я вам скажу так, це три слова, які допомагають йти по цій війні, плюс це, давайте так скажемо, шеврон, який розроблявся з хлопцями, з котрими я починав цю війну. Деякі ще є, деяких, на жаль, вже немає, але це те, що ми маємо. Дуже дякую вам за інформацію, яку ви нам надали. І нагадую нашим глядачам, у вас ще є можливість зсканувати цей QR-код або сфотографувати ваш телевізор чи екран іншого пристрою, на якому ви дивитесь наш ефір. І пізніше допомогти, якщо немає змоги зараз, але ваша допомога дуже і дуже важлива. Ми постійно на цьому наголошуємо. Я сподіваюся, що ви самі це чудово розумієте. Танцор, офіцер окремого загону «Крила Омеги», Центру спеціального призначення Нацгвардії, був з нами на прямому відеозв'язку.